Альбиновна, розказуйте, що за діти, хто організував, хто оплатив? Ну, сьогодні перші дітки, які приїхали з Луганська, з Луганської області, 50 дітей, 4 супроводжуючих. Дітей нам направив благодійний фонд Пресвятої Богородиці, я про це писала в соцмережах. Фонд оплатив перебування дітей до кінця літа в Миколаївській області, в Рибаковці. Ми з цим фондом співпрацюємо, надаємо інформацію, перевіряємо табори, готуємо зустріч, супровід перевезення дітей. Також ці діти, оскільки вони виїжджали терміново з Луганської області, вони не встигли підготуватися, у багатьох з них немає медичних довідок, медичного обстеження. Тому ми зі свого боку підготували, сьогодні виїхала бригада з обласної дитячої лікарні, вони будуть зустрічати всіх дітей. Всі дітки, яких ви сьогодні бачили, прийдуть в медичне обстеження, прямо там на базі, це база відпочинку дитячого «Космос». Лікарі вже на місці, дітей зустрінуть, медичне обстеження ми проведемо, ну, діти будуть відпочивати. Скільки взагалі буде дітей і в цей фонд? Ще будуть, ще будуть діти? Тільки цей фонд планує 800 дітей. Звідти з Луганської області? Так, да, Луганська, Донецька область, так, да, вони співпрацюють з усією Україною, з усіма такими гарячими точками. Угу. Тому це будуть ті діти, які мали пройти оздоровлення і, ну, зрозуміло, да, Крима немає, тому ми будемо приймати сюди. Ці діти сироти, ну, різних соціальних прошарків. Є ще окремий фонд «Світоч», з якими співпрацюємо, вони спеціалізуються на інвалідах. І сьогодні ми готуємо 150 місць для дітей і дорослих, до речі, інвалідів. На жаль, я вчора, позавчора зіткнулася з тією проблемою, що у нас заклади не готові безбар'єрно приймати інвалідів, людей з особливими вадами, з особливими потребами. Якщо навіть табори або будь-які заклади обладнані пандусами, да, ми звикли бачити, що якщо є пандус, то це безбар'єрний доступ вже є. Насправді їдальні майже всі там другий поверх або мають сходи. Ну, дуже-дуже незручно. І ще, що мене дуже сильно вразило, що наші заклади виходять з пропозицією, готові продавати, але прийняти, достойно прийняти людей з особливими вадами не мають змоги. Тому сьогодні приїхали наші соцпрацівники, ми перевіряємо всі заклади на можливість приймати саме дітей, людей-інвалідів. Скажіть, ви сказали, близько 800 дітей за літо можете прийняти. Ось ці дітки, які сьогодні поїхали, вони на який період відпочивають? До кінця літа. Тобто інші приїдуть ще? Це не означає, що ці уїдуть, а інші приїдуть? Є різні умови. Сьогодні у нас є можливість прийняти 800. Ми цю цифру в різних таборах. Так, в різних таборах. Звісно, що в різних таборах. Сьогодні губернатор, ще вчора, направив листи до адміністрації Луганської, Донецької області про те, що ми особисто самі можемо прийняти по 250 дітей на оздоровлення, плюс ці 800 дітей фонду. Звісно, що якщо всі разом зійдуть до кінця літа, то не вистачить місця. Але якщо вони будуть йти по 2 тижні, да, діти оздоровлюватися, то ми, звісно, зможемо прийняти велику кількість. Чи фонд самі на вас пішли? Так, зараз так активно все це робиться. Я вже не розумію, хто на кого коли вийшов. Бо, ну, багато роботи з фондами. Ну, воно прям видно, воно в часі все це літало. Якщо ще тиждень тому ми не було такої тісної співпраці з фондами, то сьогодні це цілий день. Телефонні розмови, різні фонди, різні діти, різні групи. Навантаження на бюджет тепер менше. Таке цього трошечки, так? А хто є засновники цього фонду? Це, здається, фонд «Новинського». Пресвятої Богородиці, да, так. Тобто прописка у нього, ну так би мовити, да, Миколаївська, чи там Київська, чи там може Луганська, Донецька. Не знаю, наша головна задача це діти прийняти, щоб всіх перерахувати, щоб всі були здорові, всі були посміхнені і повести їх оздоровляти. А прописка фонду це вже остання справа, яка нас цікавить. Да. Ну, так і... Ясно. Все, дякуємо.